стан виплати заробітної плати, погашення заборгованості, зайнятість населення регіону, державна допомога, субсидії, пільги та компенсації, підтримка демобілізованих військовослужбовців, учасників АТО та родин загиблих, робота із тимчасово вимушено переміщеними особами. Це лише невеликий перелік питань, які розглядались на підсумковій колегії Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Подробиці далі у випуску. Один із напрямків роботи органів соціального захисту полягає в моніторингу виплати та погашення заборгованості із заробітної платні. На сьогодні рівень нерозрахунків із населенням по Миколаївській області складає понад 50 мільйонів гривень. Майже 40% цієї заборгованості – це заборгованість державних підприємств. Є заборгованість на комунальних підприємствах комунальної форми власності, є заборгованість на інших підприємствах. Ми радіємо з того, що на сьогодні бюджетна сфера Миколаївської області заборгованості з виплати заробітної плати немає. Суттєву допомогу протягом року надавала демобілізованим військовослужбовцям, учасникам бойових дій на Сході і родинам загиблих. Надавали ми допомогу не тільки за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок державних програм, а також за рахунок коштів місцевих програм і благодійних коштів. Загалом інваліди війни та родини, які залишились без годувальника за рахунок благодійників та фінансування державного бюджету, отримали 20 квартир. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.